12 січня 2017 року президент України Петро Порошенко призначив Одещині нового голову ОДА Максима Степанова, який переміг на конкурсі на цю посаду. Але чи багато ви знаєте про нього? Ось декілька фактів про нового голову Одеської області. Народився Максим Степанов 18 серпня 1975 року у... Ні, не в Україні, в місті Сковородино Амурської області, Російська Федерація. У 1998 році закінчив Донецький медичний університет, а в 2004 році – Київський економічний університет. У 90-92 роках працював санітаром, потім працював на керуючих посадах у різних компаніях. З 2008 року та до весни 2010 року Максим Степанов обіймав посаду першого заму тодішнього голови Одеської ОДА Миколая Сердюка. Після приходу до влади Віктора Януковича був звільнений, але вже незабаром зайняв посаду директора Державного поліграфічного комбінату «Україна». В одному з інтерв'ю він зізнався, що колишній голова Одеської ОДА Ігор Палиця – хрещений батько його дитини. Дивний факт, зважаючи на те, що Палиця – іудей. Також слід зазначити, що електронні декларації Степанова на сайті НАЗК практично повністю чисті. І останнє. Батько Максима Степанова Володимир Степанов опинився в списках сайту «Миротворець». У 2014 році, будучи депутатом міськради Слов'янську від партії регіонів, він голосував за створення Слов'янської народної дружини. Сам голова ОДА не дуже хоче коментувати цей момент і сказав лише, що всі рішення тоді депутати приймали під прицілами автоматів.